Кутаїсі – друге за розміром місто в Грузії та столиця Імеретії, розташоване за 200 кілометрів від Тбілісі. Сьогодні там живе трохи менше 200 тисяч людей. Кутаїсі – одна з давніх столиць Грузії. Пам'ятаєте міф про аргонавтів? Золоте руно вони викрали саме звідси. А вже у жовтні цього року, згідно з рішенням президента Грузії Михайла Саакашвілі, Кутаїсі стане другою столицею Грузії. Сюди переїдуть уряд та парламент країни. Тісні зв'язки в цього міста із нашою державою. В Україні Кутаїсі має 6 міст-побратимів. Напрямки до них показує вказівник, встановлений біля входу у мерії. Шанують у місті і українську громаду. Ми живемо дружно, в одній сім'ї. І такої розлічя, можу прямо сказати, що в нас немає. Ну, українці, як діаспора, у нас грають велику роль, тому що ми дуже любимо цю країну, Україну. Я сказав, що у нас особливі відносини на рівні як країни, як регіону, так і городу. Про гостинність та толерантність грузинської землі розповідають українці Кутаїсі. Єдиний у місті дипломований перекладач з української мови Лариса Поколенко називає себе невісткою грузинської землі. Жінка жартує, як майже 30 років тому її вкрали з рідного Ужгорода, але вона про це жодного разу не пошкодувала. Я себе тут дуже добре почуваю. Я просто хочу підкреслити, що мене тут прийняли дуже добре. Я маю в виду не мою сім'ю, не членів, а сім'я вся Грузія. Настільки добре, що, незважаючи на дійсно трудні часи, коли на Україні було легше, ніж в Грузії, набагато легше. І, в принципі, у мене і родственники там є, я могла, у мене було куди виїхати. Я дійсно цього не зробила, тому що я відчувала, що мене тут люблять. Я завжди це люблю повторювати, тому що це дійсно так. Лише рік після народження прожив в Україні Володимир Кротенко, відомий на всю Грузію лікар-онколог. Але одного року вистачило, аби сьогодні у його серці було дві батьківщини. Якщо чесно, да? От якщо на віси поставити, да, сьогоднішній день, я вже в Україну поїхати не зможу. Тому, по всій вірогідності, Грузія – одна із родин. Але от чим більше становлюсь старше, да, тим більше тягне туди. Или земля тянет, или кровь тянет, не могу сказать. Но вот это чувство, я немножко этот вопрос, неплохо становится. Українська громада Кутаїсі сьогодні – це близько 2000 людей. Найперше – це колишні молоді спеціалісти, які приїхали в Грузію наприкінці Другої світової, їх діти та онуки. Аби зберегти етнічну самобутність, люди об'єднались у грузино-українську асоціацію «Дружба». Через проблеми з грішми досі не вдається відкрити недільної школи. Тішаться з того, що мають курси з вивчення української мови у місцевому педагогічному інституті. Минулого року мерія міста виділила нове офісне приміщення для асоціації. Та є у Кутаїсі справді український куточок. Тиха вуличка у старому місті носить ім'я Лесі Українки. Будинок, у якому більше 100 років тому Леся написала «Лісову пісню» та «Кам'яного господаря». Українці Кутаїсі з гордістю покажуть вам ці місця, їх однаково шанують обидва народи. А це чи не найкращий доказ того, що на грузинській землі без комплексу меншовартості витає і український дух.